Вибори у Кривому Розі нарешті відбудуться. 2 березня процес подачі документів від кандидатів на пост міського голови закінчився. Більшість кандидатів жителі Кривого Рогу. Проте серед бажаючих є й представники навіть не з Дніпропетровської області. На думку Станіслава Жолудєва, лідерами залишаються два головні опоненти: чинний міський голова Юрій Вілкул і нардеп Семен Семенченко у состоянні. мы получили 17 претендентов, пока, вернее, 17 человек подали документы, 9 из них зарегистрированы. Те, которые подавались до вчерашнего дня, не в соответствии с законом о местных выборах, их регистрация происходила не позже, чем на следующий день. Те, кто подавали документы вчера, эту процедуру еще не прошли. И по нашей информации, сегодня в 16.00 должно состояться заседание Криворожской городской избирательной комиссии, где будут рассмотрены Подання від остальных восьмерих, которые подавались вчера.